Привіт усім! Хочу вам показати стильні та зручні штанці чинос для хлопчика від бренду Шпак. Вони йдуть ось такого прямого крою, ось так це виглядає. Ідеально підійдуть навіть як шкільна форма. І в складі маємо 95% бавовни, тому матеріал буде м'яким і приємним до тіла. Спереду дві прорізні кишеньки, ось такий класний трикутничок. І їх легко одягати за допомогою ось такого буцечка. Зараз вам покажу і також замочка. Всередині у нас протягнута ось така гумка, яку можна регулювати. Це дуже зручно та практично, коли малюк росте, адже їх можна зробити трішечки ширшими або вужчими. Ось так штанці виглядають ззаду. Тут також маємо дві прорізні кишеньки. Дуже класні, класичні, ідеально підходять для школи під таку білу сорочку. Тому що вдало обрати розмір для вашого хлопчика, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua у таблицю розмірів. Там ви одразу зможете замовити його онлайн, навіть не виходячи з дому, що вам зекономить час. Тож далих покупок у ilovemommy.com.ua.